Христос воскрес! Дорогі в Христі! Сьогодні ми читаємо Святе Євангеліє, яке постійно звучить на кожному молебні, і це Євангеліє від Луки. Для нас це Євангеліє є дуже знайоме, дуже близьке, ми його завжди чуємо, і воно так би приходить до нашої душі, і ми разом із Марією бажаємо промовляти слова, чи величає душа моя Господа, чи словами Єлисавети, звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Хотів би сьогодні звернути особливу увагу на одну незначну, але водночас надзвичайно важливу деталь, яка характеризує нам в особливий спосіб Марію ще з іншої сторони і нам допомагає відчути, відкрити і пережити велич її духа, а також відважність пречистої дії Марії в її житті. Отже, коли ми читаємо Святе Євангеліє, то воно починається так. Тими днями Марія, зібравшись, пустилася, ось це слово, швидко, в дорогу, і далі уточнення, в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як ми подивимося на хронологію подій, то бачимо, що, отже ж, вернувся Захарія від служіння в Єрусалимській святині. 5 місяців таїлася Єлисавета, бо побачила, що вона є вагітна, і вона раділа духовно, але ще не показувала всім іншим, що це Бог зглянувся над нею. На 6-й місяць архангел з'являється Богородиці. І тоді завершується цей Євангеліє тим, що Марія була 3 місяці в Єлисаветі. Що означають ці слова? І як нам бачити Марію в сьогоднішній час для всіх нас? Насамперед те, що Марія, коли почула, що її тітка Єлисавета є вагітна і очікує на прихід дитятка у світ, то що є важливо? Марія не чекала, що буде йти якийсь караван з Назарету до Ейн-Карем, чи поблизу Єрусалиму, там, де проживала Єлисавета. Це приблизно є 150 кілометрів. Не чекала, що буде хтось інший йти, їхати, її візьме в дорогу. Вона пише Боже Слово, а це пише лікар, євангеліст Лука. Вона швидко пустилася в гірську околицю. Отже ж, вона йшла через Північне царство, вона йшла через державу іншу, Самарію, яка була небезпечна тим, що самаряни і євреї між собою не приставали. Це маємо дуже виразний приклад зустрічі Ісуса Христа з жінкою, з самарянкою. І вона, очевидно, що 150 кілометрів не прийшла за один день, але вона спішила до Єлисавети. Чому? Бо бажала їй допомогти. Вона розуміла, що Єлисавета є вже старша, вона вже потребує певної допомоги. Ще один важливий момент нам сьогоднішній Євангеліє відкриває те, що Марія прийшла, вона привіталася з Єлисаветою та її зустріла, і Марія не побула в неї день чи два, дуже зраділа, що та буде мати дитятко, і тоді назад вернулася до Назарету. Пише Боже Слово. Марія там пробула 3 місяці. Отже ж, вона дочекалася, коли Єлисавета приведе у світ дитятку, допомогла їй при цих всіх подіях, і коли вона впевнилася, що та є в безпеці, вже сама може давати собі раду, тоді Марія вертається до Назарету. Це є важливий момент, що Марія не лише та, яка молиться, не лише та, яка читає це письмо, але вона бажає ту молитву, читання Божого Слова, реалізувати на практиці свого життя. І власне у цьому випадку ми бачимо Марію, яка є відважна, яка є сильна, яка не боїться, але вона спішить на допомогу. Вона бажає послужити. Ось яку цікаву, водночас колосальну і особливу рису Пречистої Марії, це коротке слово, таке маленьке, швидко, нам відкриває Святе Євангеліє. Тому завжди з довір'ям, великим довір'ям звертаємося до Пречистої Марії, бо вона також і до нас швидко спішить на допомогу, коли ми до неї звертаємося.